О 8 ранку дворику Хмельницького військкомату зібралося кілька десятків люду. В основному це близькі та родичі призивників. Молоді хлопці-призовники стоять осторонь. З дещо натягнутим сміхом юнаків відчувається напруга. Ну, на контракт є бажання йти. Є на контракт бажання? Да. Ну, ти взагалі усвідомлюєш, що таке контракт? Взагалі, да. Тобто ці всі мене речі, навіть відношення і все. ВДВ. Чого таке бажання виникло? Там друзі служать. Одну роту. В 8-му окремому. Матері прикладають хусточки до очей, батьки потайки втирають чоловічу сльозу. Я навіть не знаю, як сказати. Такі тривожні перечуття. Чому? Ну, дивлячись на нашу ситуацію в нашій країні, все рівно страшно переживається, що все було добре. 9-річний Іван до армії проважає старшого брата. Ванька, ти кого сьогодні проважаєш? Свого брата Максима. І що, а ти хочеш, щоб він в армію пішов? Так. Да. А ти не боїшся за нього? Переживаєш? Не знаю. Трошки? Да, трошки, так. Да. Переважна більшість призовників свідомо бажають служити. Повістка прийшла і в самому було желання. Я не знаю, я в цьому нічого поганого і страшного не бачу. У мене дідушки, два дідушки, папа, в мене всі служили. Я це так само, ну, від цього нікуди не тікаю. Я навіть з одної сторони радий, що мене зараз відслужу. Скажімо так, віддам зобов'язання своє на батьківщині. І, ну, і вернуся вже, буду далі чимось займатися, десь працювати. Скажімо так, трудитися на благо держави. Хмельничани служитимуть як у Збройних силах України, так і в Національній гвардії. Сьогодні, згідно указу президента, наказу міністра оборони, з 1 жовтня розпочався осінній призив до Збройних сил України на строкову військову службу. Про місто Хмельницький і район, тому що ми об'єднаний військовий комісаріат, значить, план відправки 350 юнаків. В основному юнаки десь процентів 70 йдуть до Збройних сил і 30% до Національної гвардії України. Військовий комісар запевнив, строковики участі в бойових діях не братимуть. Що діти будуть служити тільки на території України і тільки в частинах тилових, частинах забезпечення, базах, арсеналах, складах, а також частини, які не приймають участь в бойових діях в антитерористичній операції. Проте є хлопці, котрі усякими методами бажають ухилитися від призову. Таких заносять до спеціального реєстру. Що стосується самого призову на строкову службу, ну, трошки є нерозуміння батьків, дітей, які на сьогоднішній день є багато, які ухиляються від прибуття на призовну комісію ухиляються від призову на строкову військову службу. То ми весною відкрили 42 кримінальних провадження. Михайло Жила, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.